Мої вітання усім шанувальникам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми поговоримо про перевірки таксистів та перевізників, що надають послуги пасажирських автобусних перевезень. Про це ми поговоримо із гостем студії. Вітайте, у нас в гостях Сергій Гейзович Кейс, заступник начальника управління, начальник відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки у Закарпатській області. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що прийняли запрошення і завітали до нашої студії. Ну і в першу чергу, аби розповісти нашим глядачам, розповіжте, будь ласка, про основні функції роботи Укртрансбезпеки. Державна служба України з безпеки на наземному транспорті координується і спрямовується Кабінетом міністрів України безпосередньо через Міністерство інфраструктури і в своїй діяльності, тобто реалізує державну політику з питань безпеки на автомобільному, залізничному, морському та річковому та електротранспорті. Що характерно для нашого регіону, тобто це контроль саме на автомобільному транспорті, так як інші види транспорту відсутні на території Закарпатського краю. Основним завданням управління Укртрансбезпеки в Закарпатській області є здійснення державного контролю за дотриманням автотранспортного законодавства під час здійснення перевезень пасажирів та вантажів на території України, дотримання режиму праці та відпочинку, здійснення габаритно-вагового контролю, наявність дозвільних документів, наявність документів про сплату за проїзд дорогами області. На протязі 2016 року, тобто саме управління розпочало заходи державного контролю майже лише з другої половини 2016 року, того, що відбувалася реорганізація контролюючих органів в результаті злиття попереднього органу Укртрансінспекції та Укрморрічінспекції, утворився орган Укртрансбезпека. Розкажіть, будь ласка, про те, чи працюють зараз на Закарпатті мобільні пункти габаритно-вагового контролю. На сьогоднішній день у Закарпатській області габаритно-ваговий контроль не здійснюється в зв'язку з складними погодними умовами і морозами. Тобто обладнання працює до температури мінус 20 градусів, далі може допускатися похибка. Тобто самі дорожні умови не дозволяють на сьогоднішній день нам проводити габаритно-ваговий контроль. Але при нульовій температурі їх знову-таки встановлять, так? Можливо здійснювати, так. На превеликий жаль, на території області на сьогоднішній день ми маємо один облаштований пункт габаритно-вагового контролю. У селищі Чинадієво, так? Який знаходиться в санаторії Карпати, так, на 756-му кілометрі, який облаштований. Зараз його модернізували, привели у відповідність до вимог чинного законодавства. Тобто є відповідний сертифікат вже на саму площадку. Зважування проводиться без будь-яких похибок. Згодом буде можливість здійснювати цілодобовий ваговий контроль. Ну і розкажіть, будь ласка, чи доцільна зараз робота габаритно-вагового контролю, оскільки найчастіше, ну принаймні так думає переважна більшість громадськості, про те, що потрібно це робити якраз коли дуже висока температура, аби захистити наші дороги? Габаритно-ваговий контроль доцільний будь-який період. Але недостатньо самого одного місця. На превеликий жаль, сама інфраструктура доріг на території Закарпатської області не дозволяє нам розмістити ці пересувні пункти у більших місцях. Звичайно, було б більш ефективніше, якщо б на всіх в'їздах в Закарпатську область стояли автоматичні пункти зважування, звідки здійснювався селекційний відбір, внаслідок чого передавалася інформація про порушення вагових параметрів, і вже на мобільних пунктах встановлювалися фактичні параметри вагові транспортного засобу. Відповідно, забороняється подальший рух транспортного засобу, здійснюється нарахування плати за дороги, і приводяться вони, подальший рух дозволяється лише при приведенні їх у відповідність норм чинного законодавства. Доцільно виходить тільки в тому плані, аби збагатити бюджети там. Доцільно в тому плані, щоб зберегти дороги, зберегти кошти, які витрачені на капітальне будівництво та ремонт доріг. На превеликий жаль, обмеження, які сьогодні діють на наші дороги, це 40 тонн на дороги загальнодержавного значення і 24 тонни на дороги місцевого значення. Але сама інфраструктура не дозволяє в повному обсязі дотримуватися цих норм законодавства. Тобто необхідно логістичні склади, де можна було звозити вантажі, і відповідно від яких, які б знаходилися на дорогах загальнодержавного значення, і звідти вже їх доставляти в місця відвантаження. Порушників на Закарпатті загалом багато? Закарпаття – це взагалі транзитна область, так?
Весь транспорт, який йде транзитом, їде за кордон. Відповідно, значна кількість перевізників не може собі дозволити перевищення вагових параметрів, оскільки вони проходять зважування при заїзді на територію країн Європейського Союзу. Штрафні санкції значно вищі, ніж застосовуються на території України. Ну, а ті, зокрема, що довозять товар виключно на Закарпаття? З перевищення вагових параметрів, як звичай, це їздять транспортні засоби, які доставляють цемент в Закарпатську область, так? Перевозять щебінь, перевозять ліс. Оті якраз і найчастіше порушують ці норми законодавства. Так, і велика проблема є в тому, що не всіх місцях відвантаження знаходяться вагові комплекси, які дозволяють перевізнику перевірити відповідність його вагових параметрів. В той же час багато залежить від самого розміщення вантажу. Адже на Укртрансбезпеку також покладений контроль за розміщенням та кріпленням вантажу. На жаль, цей контроль ще не на високому рівні, він не відповідає європейському. Відсутні самі нормативні документи і законодавство, яке приводить його відповідність, і відсутні навіть самі спеціалісти, які б могли на підприємствах, де здійснюється відправка, розмістити вантаж, щоб він відповідав нормам чинного законодавства. Ну і ще одна досить актуальна проблема – це нелегальні перевізники, які здійснюють приміські пасажирські перевезення. Вони зазвичай можуть працювати без дозвільних документів, не те, що можуть собі інколи таке дозволити. Ну і, зокрема, про те, як часто здійснюєте інспекції по виявленню таких порушників і скільки адмінпротоколів було складено на таких порушників, зокрема, протягом минулого року. Враховуючи те, що на протязі тривалого періоду, тобто 2014-2015 рік, було впроваджено мораторій на проведення перевірок, з 2015 року розпочиналася реорганізація контролюючих органів. Так? Тобто перевірки не здійснювалися на автомобільному транспорті взагалі. Перевізники відчули себе вольготно, що можуть працювати і робити, як хочуть. Як наслідок, це привело до збільшення кількості тих перевізників, які працюють за межами правового поля. Я не хотів би їх називати нелегальними перевізниками, так? А чисто перевізниками, які працюють за межами правового поля. Тому що значна частина з них зареєстровані як суб'єкти господарювання. Друга частина навіть має ліцензії на право провадження господарської діяльності з перевезення пасажирів або на таксі, або легковим автомобілем на замовлення, або автобусом. Але вони маскують свою діяльність, оскільки законодавством передбачено перевезення регулярні, де є замовником місцеві органи самоврядування або обласна державна адміністрація, так? Регулярні спеціальні, де йдуть перевезення працівників підприємств, або нерегулярні перевезення, тобто разові перевезення, де замовником може бути фізична особа будь-хто. Ці перевізники здійснюють перевезення за регулярними маршрутами, але оформляють документи, буцімно вони виконують нерегулярні перевезення. Значна частина на сьогоднішній день із них не є суб'єктами господарювання. І відповідності до чинного законодавства на них складаються адмінпротоколи за статтею 164. Це порушення правил, порушення фінансової дисципліни. Це провадження господарської діяльності без отримання ліцензії або без державної реєстрації як суб'єкт господарювання. На протязі 2016 року нами було складено і створено реєстр, до якого війшли 42 перевізника. Матеріали даних адмінпротоколів передаються до суду і розглядаються виключно судами, рішення приймаються. На протязі минулого року прийнято рішення лише по 5 адмінпротоколах. Відповідальність накладена у розмірі 17 тисяч гривень. За повторне порушення, тобто в разі виявлення повторного порушення і складання адмінпротоколу за статтею 164 частиною 2, відповідальність передбачена від 34 до 85 тисяч гривень з можливою конфіскацією транспортного засобу. Але досить важко довести те, що людина працює поза межами правового поля. Оскільки ті, хто користується, не дбають про самі про себе, не дбають про своє життя, про те, що вони не захищені нічим перед даним перевізником. Ну, розумієте, далеко йти не треба, аби виявити таких, назвемо їх, нелегальних перевізників. І, зокрема, всі, я думаю, закарпатці знають, що чи не в кожному місті, чи не майже в кожному населеному пункті, де є автостанція, можуть бути поруч із легальними перевізниками, які здійснюють пасажирські перевезення.
перевезення нелегальні, які возять людей за межами населеного пункту без дозвільних на те документів, навіть без таблички, куди вони рухаються. І прекрасно всі люди знають, де вони знаходяться, що ними можна скористатися їхніми послугами, зокрема, і це трошечки для людей, з деякого боку, можливо, і вигідніше, адже вони і швидше доїдуть, і за таку ж саму ціну, і, ну, розумієте, про що говоримо. Але от такі перевізники є, вони пристосувалися до цих регулярних маршрутів. Звичайно, їм працювати комфортніше, вони можуть собі дозволити, не сплачуючи ніяких податків, дозволити оновити рухомий склад, так, вести в більш комфортабельних умовах. Але, як правило, це, ну, транспортні засоби від 8 до 16 пасажирів місць, так? Вони швиденько формують, повністю наповняють свій транспортний засіб і швиденько доставляють людей за місцем їхньої потреби. Під час здійснення самої перевірки всі стають родичами, ніхто не сплачує кошти за надані послуги, всіх везуть тільки в лікарню, там везуть тільки своїх дітей, ніякі кошти, тобто отримання прибутку від даної діяльності дана особа, яка перевіряється, не здійснити. Довести під час розгляду адмінпротоколу досить складно, тому що ніхто з пасажирів не хоче ні надати пояснення. Люди мотивують тим, що вони не мають часу, ні, вони в цей процес не вмішуються. Але наслідки, не дай Бог, коли наступає дорожньо-транспортна пригода... Про це я хотіла якраз спитати, ніхто, про те, чим ризикують вони. Ніхто не бере на себе відповідальності. Людина залишається сама з собою. Даний перевізник нічим допомогти даному пасажирові не зможе. Оскільки ні один пасажир, тобто в нього відсутній поліс страхування пасажирів від нещасних випадків на транспорті. Ми навіть не можемо сказати про технічний стан транспортного засобу, так, в якому він перебуває. Да, він новий, добре, але дороги наші приводять до того, що ламаються і виходять з ладу навіть нові транспортні засоби. Перед виїздом його ніхто не провірив. Стан здоров'я водія перед виїздом теж ніхто не перевірив. Можливо, чи може він керувати даним транспортним засобом, чи не може він керувати даним транспортним засобом. Тобто виходить, що скупий платить двічі, напевно, так? Так. На превеликий жаль, самим на сьогоднішній день на території у нас, на території Закарпатської області, контроль здійснюється 8 інспекторами управління. Самими справитися з цими проблемами Укртрансбезпека без громадськості, без інших контролюючих органів, без самих місцевих органів самоврядування ми не зможемо. Адже всі ми прекрасно знаємо, що формування відбувається в якомусь населеному пункті, так? Кожний цей перевізник десь проживає. Якщо б він зареєструвався як підприємець, отримав ліцензію, кошти від здійснення його господарської діяльності наповнювали б бюджет міста, того, де він проживає, так? Дали б можливість далі йому розвиватися. Забезпечили б цю безпеку тих пасажирів. І тобто самі місцеві органи самоврядування також повинні вболівати за своїх громадян. Ну і, зокрема, щодо цін. Хто займається встановленням та їх регулюванням за послуги пасажирських перевезень? Значить, з 2015 року регулювання цін на приміських перевезеннях відпущено. На міжобласних перевезеннях вони вже давно було, регулювання скасоване. А колись тобто, було тобто у ваших колись обов'язках, тариф, так, наших, регулювали, саме замовником регулювалися тарифи, да? Тобто обласною державною адміністрацією чи міських рад? Міськими радами, так. На сьогоднішній день, тобто відбуваються тільки міські перевезення за погодженням з міськими радами. Перевізники тільки мають економічно обґрунтувати тариф, який вони застосовують під час здійснення перевезень. Відповідно, кожен перевізник у нас використовує різні транспортні засоби на маршрутах, використовує різні види пального, витрати різні. І ще завдяки тому, що перевізники, які працюють, тобто на приміських, на міжміських, дійшли до згоди, прийняли середній тариф, який є, ну, вигідним, як сказати, для всіх перевізників, так? Не використовують різні межі на одному і тому самому маршруті, можуть працювати різні перевізники. Але вони прийняли тариф, який є однаковий для всіх перевізників. Ну і ще маємо одну проблему – це нелегальні таксисти. Так, ринок таксі в Україні взагалі – це
99% перевезень на таксі здійснюється поза межами правового поля. Це і транспортні засоби з іноземною реєстрацією. Це транспортні засоби, які перебувають в несправному і в жахливому санітарному стані. Так? Тобто на сьогоднішній день перевірка технічного стану транспортних засобів здійснюється суб'єктами господарювання, які мають відповідне обладнання, подали документи, пройшли відповідну акредитацію. Так? І для автобусів воно здійснюється 2 рази на рік, що здійснюють перевезення пасажирів. Для легкових автомобілів вік, який старше 2 роки, здійснюється раз у 2 роки перевірка технічного стану. Відповідно, якщо б використовується наймана робоча сила у перевізника, що надає послуги з перевезення пасажирів на таксі, водій має проходити передрейсовий технічний огляд транспортного засобу і передрейсовий медичний огляд водія. Є таке поняття, як самозайнятий працівник. Це людина, яка є суб'єктом господарювання, має власний транспортний засіб і проводить господарську діяльність з перевезення пасажирів на таксі або легковим автомобілем на замовлення. Тобто, якщо повернутися до того, що таке таксі, так? Таксі – це легковий автомобіль, який облаштований, відповідно, шашечкою оранжевого кольору, ліхтариками зеленого і червоного світла, які інформують про те, чи є пасажир, чи транспортний засіб уже задіяний до перевезення таксі, чи він їде кудись на виклик, діючим та повіреним таксометром і, відповідно, комбінацією з квадратиків з лівої і з правої сторони на транспортному засобі. На сьогоднішній день ціна на таксі зовсім не врегульована. У перевезеннях таксі є ще такий, як посередник, інформаційно-диспетчерські служби таксі, які працюють із замовником, із самим перевізником. Тобто, які зацікавлені в тому, щоб залучити більше перевізників, отримати більше коштів за надання інформаційно-диспетчерських служб, так? І надати якби, самим пасажирам транспортний засіб. Оці інформаційно-диспетчерські служби відповідають за якість перевезень таксистів? Ніякої відповідальності самі інформаційно-диспетчерські служби не несуть на сьогоднішній день. Застосовувати до них ніякі заходи адміністративного впливу Укртрансбезпека не може. Діяльність пасажир, куди пасажиру звертатися, якщо йому там чи нахамив водій, чи... Тобто перед пасажиром несе відповідальність сугубо той, хто здійснює самі перевезення. Якщо ми нам взяти, тобто на сьогоднішній день, що яким чином має бути сформуватися вартість проїзду на таксі, так? Стоїть таксометр транспортного засобу. Для того, щоб він здійснював розрахунок вартості самого проїзду, необхідно, щоб в нього були вихідні дані. Тобто це вартість кілометра пробігу і вартість години роботи транспортного засобу. Може ще використовуватися інший режим, коли відбувається нарахування ще плюс за посадку в транспортний засіб, нараховується ціна. Ну і доплата може бути за особливі умови там перевезення. Там, допустимо, перевезення тварин, перевезення якоїсь клажі, вантажу, який там перевищує розміри і так далі. Але встановити єдиний тариф на сьогоднішній день ну, ніхто не візьметься. Державою дане питання не регулюється. Так? Тиснути на суб'єктів господарювання ніхто не має права, тобто ціноутворення вільне. Якщо є домовленість самих перевізників з диспетчерськими службами, вони роблять їм розрахунок. Ну, сам перевізник також може попасти в незручні умови. Він їде, може бути якийсь корок, так? Можуть бути погодні умови різні. Може доставити того пасажира за півгодини, може їхати 2,5 години, може якісь об'їжджати потрібно, так? Але ціну встановила інформаційно-диспетчерська служба. Вона ніяких збитків не понесла. Збитки всі лягли на того перевізника. Вони в подальшому не контролюють даний процес. Якщо вони озвучили замовнику, ви маєте заплатити там 40 гривень за проїзд звідти. Але як уже далі буде виконуватися саме перевезення, ніхто не контролює. На сьогоднішній день тобто в область... них взагалі повна свобода, можна сказати. Так. Значна... І вирішити цю проблему може тільки законодавці? Звичайно. На сьогоднішній день, тобто розглядалося понад 15 законопроєктів про перевезення пасажирів на таксі. На превеликий жаль, ні один з них на сьогодні не прийнятий. Із 16 січня 2017 року по 16 квітня у відповідності до плану заходів, погоджених заступником міністра, головою Укртрансбезпеки та заступником Національної поліції, розроблено план заходів щодо
порядкування перевезення пасажирів на таксі. Саме «Укртрансбезпека» виступає ініціатором в тому, щоб до прийняття нормативних актів, тобто самого закону таксі, яким чином зобов'язати місцеві органи самоврядування привести у відповідність діючим хоча б нормативним актам самі перевезення пасажирів на таксі. Адже замовником самих перевезень всюди виступають місцеві органи самоврядування. Порядкувати стоянки таксі, тобто дати можливість їм провадити, затвердити для них певні правила гри, тобто правила перевезення пасажирів на території окремої одиниці. Так? Це можуть бути і вимоги до транспортного засобу, тобто може бути колір, може бути нанесення яких знаків, які б інформували про те, що даний перевізник є, тобто працює в межах правового поля. Він є суб'єктом господарювання, отримав відповідну ліцензію і заключив договір на користування стоянкою таксі або отримання інформаційно-диспетчерської послуги від служби, яка також є суб'єктом господарювання, відповідно сплачує податки, заключила угоду з цим перевізником самим і несе перед ним відповідальність як перед ним, так і перед пасажиром, який користується послугами таксі. Ну, наскільки бачимо публікацію в засобах масової інформації, управління Укртрансбезпеки у Закарпатській області також часто здійснює якраз перевірки таксистів про те, які порушення найчастіше виявляють і про те, скільки складно адмінпротоколів. Значить, що стосується таксистів, то за період по сьогоднішній день нами складено 15 адмінпротоколів, 2 адмінпротоколи за статтею 164, це провадження господарської діяльності без отримання ліцензії, і 15 адмінпротоколів за статтею 133-2. Тобто це перевезення пасажирів на території України транспортним засобом, який зареєстрований в іншій країні. Враховуючи наше географічне положення, значна частина транспортних засобів має іноземну реєстрацію і ввезені в Україну в режимі транзиту. Перевезення пасажирів на таких транспортних засобів є порушенням самих митних правил. Тобто, щоб не допустити у подальшому перевезень таких пасажирів, так, ми тісно співпрацюємо із Державною фіскальною службою, а саме з митниками, так? Тобто відділ оперативного створюється. Ви разом із ними виїжджаєте на інспекції? Знаємо, що з патрульними ми працюємо з патрульною поліцією досить тісно в даному напрямку, так? А вже передаємо самі матеріали на митну службу, і вони перевіряють, в якому режимі ввезений транспортний засіб. Звичайно, громадяни могли б використовувати транспортні засоби, які ввезені тимчасово на територію України. Але їм для цього треба було б відповідно заплатити податок річний, здійснити тимчасову реєстрацію транспортного засобу, отримати дозвільні документи і спокійно працювати без всяких порушень і дотримання транспортного законодавства. Так чи інакше, загалом є у нас проблема у законодавстві, а пасажири в той час страждають і зовсім не захищені. Добре, на цьому наш ефірний час вичерпаний. Дякую, гарно, що прийняли запрошення і завітали до нашої студії. Наостанок, що побажаєте усім нашим глядачам? Я щиро дякую за запрошення. Всім нашим глядачам хочу побажати привітати із святами, побажати міцного здоров'я, щастя, радості, миру, достатку. І перш за те, як користуватися громадським транспортом, задумайтеся про себе, про своїх рідних, подбайте, бережіть своє життя. Це найцінніше, що в нас є. А ми, з свого боку, прикладемо усі зусилля, щоб допомогти вам у цьому. Щиро дякую. Дякую вам. І дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На цьому завершуємо і ставимо крапку. В ефірі була програма «Громадський контроль». Побачимось незабаром на цьому ж каналі.